Сьогодні 8 вересня, і як завжди у цій період до вашої уваги добірка новин на телеканалі М-Студіо. У студії ведучий Михайло Щоголєв. Вітаю. У цьому випуску про таке. Сміття із села Ключарки, яке мали вивезти цієї п'ятниці, залишилося на місці. Адміністративний суд вимагає від Ради профспілок кошти за роки оренди приміщення. Рятувати постраждалих у ДТП Ужгородці вчили медики Червоного Хреста. Сезон грибів на Закарпаття ще не розпочався, грибних дощів поки не було. На сході України окупанти минулої доби 32 рази відкривали вогонь по позиціях українських військ. Противник двічі застосував озброєння, заборонене мінськими домовленостями. Про це йдеться в ранковому зведенні штабу операції Об'єднаних сил. Під час бойових дій один військовослужбовець загинув, ще двоє отримали поранення. За даними розвідки, минулої доби було знищено 3 бойовиків, повідомили в штабі. Там зазначили, що ситуація в районі проведення операції продовжувала загострюватися, проте залишалася цілком контрольованою Об'єднаними силами. Передвиборна стратегія адміністрації Порошенка нічим не відрізняється від технології Віктора Медведчука та Пола Манафорта, за допомогою яких дискредитували Юлію Тимошенко. Про це під час прес-конференції в Києві сказав заступник керівника партії «Батьківщина» Сергій Соболєв. За його словами, наступного тижня наймані псевдоактивісти влаштовуватимуть провокації біля офісів «Батьківщини». Відповідні політтехнологічно вивірені покрокові інструкції, за даними депутата, отримали у всіх регіонах України. Почерк інструкцій штабісти Порошенка взяли з інструкції Манафорта, яка розповсюджувалася під час правління Януковича. Ми бачимо ті самі речі, які лунали зі штабів Януковича і з вуст Манафорта. Зокрема, як розколювати країну за релігійною, мовною, територіальною ознакою, а також як на цьому вигравати, сказав народний депутат. Він додав, що розіслані із Києва плани дискредитації Тимошенко також мають багато спільного із темниками для журналістів, які свого часу розробляв Віктор Медведчук. Сміття із села Ключарки, яке мали вивезти цієї п'ятниці, залишилося на місці. Таким чином, відходи із села не вивозять уже 6 тижнів. Через це місцеві жителі блокували сміттєвози компанії «Аве», а голова села звернулася до суду. Яка ситуація зараз, дивіться далі. Ситуація з сміттям у Ключарках досі залишається невирішеною. Нагадаємо, там ніби знайшли біологічні відходи. І саме через них вивіз припинили. Результатів експертизи досі немає. Жителі села нещодавно перекрили виїзд сміттєвозів компанії «Аве». За словами людей, на мітингу їм колишній начальник муніципальної міліції, а тепер вже радник міського голови В'ячеслав Роман та депутат Мукачівської міської ради від єдиного центру Роберт Іванчо пообіцяли, що сміття вивезуть до п'ятниці 7 вересня. Проте цього не сталося. Не було на мітингу, але казала не жінка. Була Лариса на мітингу і сказала, що в п'ятницю будуть вивозити, і так не вивезли. Люди надії на те, що найближчим часом сміття буде вивезено, вже не мають. Вийшли перед людьми, пообіцяли людям, що все ж таки відновлять вивіз сміття, обіцяли, що до п'ятниці все вирішиться. Але як на сьогоднішній час ми бачимо, що обіцянки, як завжди, для нашої, як кажуть, для наших посадовців, та є звична справа, обіцяти нічого не робити. Тому обіцянки ніякі не справдалися, і громадян просто обманули. І все. Пан Іванчо та пан Роман рішили, що громаді можна так от брехати і все. Показали свою сторону медалі. Нагадаємо, з 26 липня і до сьогоднішнього дня сміття із села Ключарки Мукачівського району не вивозять. Жителі вважають це тиском міської влади через їхнє бажання входити до Мукачівської ОТГ. Підприємство, яке займається збором та утилізацією сміття, вивозить відходи на полігон Мукачівського комунального підприємства «Чисте місто». Полігон для вивезення відходів знаходиться на території Мукачівського району. Міській владі у користування свого часу його надали за умови вивезення відходів з району. Сільська голова Ключарок вже звернулася до суду щодо ситуації, яка склалася із вивезенням відходів. Кошти на відновлення водозахисних об'єктів, що постраждали від минулорічного паводка, уряд досі не виділив Закарпаттю. Про це повідомив на своєму офіційному сайті голова обладміністрації Геннадій Москаль. Він нагадав, що паводок пройшов Закарпаттям 15-17 грудня минулого року після дощу із мокрим снігом. Для ліквідації наслідків стихії необхідні 184 мільйони 100 тисяч гривень. Наразі Закарпаттю виділили 18 мільйонів 800 тисяч гривень на відновлення соціальних об'єктів.
Ці гроші давно освоєні, а для відновлення водогосподарських та протипаводкових об'єктів потрібно ще 165 мільйонів 200 тисяч. Щоб отримати ці гроші, обласна адміністрація готує позов до Закарпатського окружного адміністративного суду про визнання протиправної бездіяльності Кабміну щодо виділення коштів. Геннадій Москаль додав, сподіваюся, цей позов змусить урядовців згадати про Закарпаття і захистити його від природньої стихії. У випадку нового паводка вся відповідальність за руйнівні наслідки ляже на Кабінет міністрів України. Адміністративний суд Закарпатської області через господарський вимагає, аби обласна рада профспілок виплатила кошти за орендовані ними протягом років приміщення. Чергове підготовче засідання відбулося цими днями. Детальніше далі. І знову представники обласної ради профспілок під судом. Адміністративний суд позвався до господарського, щоб профспілки відшкодували кошти, які суд оплачував за оренду приміщень. Суд Закарпатський хоче зняти за те з нас кошти, що він орендував приміщення на Дружби народів, сплачував за оренду, маючи в той момент будинок на Другеті в 2000 квадратних метрів, де вклали більше 2 мільйона гривень в 2011 році. І до кінця, не привівши будинок до порядку, не змогли переїхати туди. І зараз вони хочуть відсудити від нас гроші. Це унікальний момент, тому що ніхто не може зрозуміти, про що мова йде. Суд розпочався вчасно, сторони пред'явили матеріали до справи, невдовзі призначили справу до судового розгляду по суті. Жовтень 10:30. Чи підходить дата сторона? Підходить? Профспілки клопотали долучити до процесу представників обласної адміністрації, в чому раніше їм відмовляли. Ми просили залучити його в попередньому засіданні, як третю особу, без самостійних вимог на стороні відповідача, нас, як Закарпатської обласної ради, враховуючи, що його участь у судовій справі обов'язково. В першому судовому засіданні нам відмовили на наше клопотання залучити їх. І ми тоді звернулися вже до голови держадміністрації, який нам пішов на зустріч, спасибі йому, і прислав начальника юридичного забезпечення. Варто додати, це вже не перша справа нині в суді щодо будинку профспілок. Нагадаємо, адміністративний суд наполягає, будинок належить суду, а сторона-опонент – профспілкам. Володимир Флинько каже, вони налаштовані зі свого боку рішуче. Я отримав півгодини тому назад, після того, як нами було чергове звернення до Кабінету міністрів, де ми гостро поставили наше питання. От є підписано першим віце-прем'єром урядова постанова про термінове скликання засідання комісії урядової про розгляду питання Закарпатського будинку профспілок. А рішення цієї комісії, я надіюся, буде в найближчий час. Тобто на протязі місяця рішення по цій урядовій постанові буде прийнято. Два грабежі поспіль сталися у Тячеві. Поліції про злочини повідомили з різницею в одну хвилину. Першим звернувся 17-річний житель села Білки Іршавського району, який приїхав до Тячева. До нього підійшли двоє чоловіків та відібрали мобільний телефон. Наступною про грабіж повідомила 51-річна жителька села Лази. У неї двоє незнайомців відібрали сумочку, прикраси і телефон. Поліцейські встановили особи грабіжників – це 17-річний житель селища Буштино і 24-річний тячевець. Усе награбоване поліція вилучила, збитки оцінили у 15,5 тисяч гривень. За обома фактами відкрили кримінальні провадження за грабіж, вчинений групою осіб. Це карається позбавленням волі на строк від 4 до 6 років. Плантацію коноплі та висушену марихуану знайшли у жителя Воловця. Обшук його господарстві поліцейські провели, коли розслідували крадіжку із проникненням. На присадибній ділянці чоловіка виявили посіви коноплі. У нього знайшли вже зібраний та висушений урожай, а також пристрої для вживання марихуани. Усе це скерували на експертизу. За вирощування конопель передбачене покарання від штрафу до 3 років обмеження волі. Слідство у справі триває. Щороку 8 вересня в Україні відзначають Всесвітній день першої допомоги. Саме від неї залежить, чи виживе людина під час надзвичайної ситуації або погіршення стану здоров'я. Навички першої домедичної допомоги потрібні, адже ніколи не знаєш, коли вони знадобляться. Більше про це розкаже моя колега Тетяна Легаза. У Пом'яті після ДТП автівці троє потерпілих, ще один збитий на дорозі велосипедист, площа Театральна, нині імпровізоване місце аварії з потерпілими. Тут тренери-інструктори Червоного Хреста розказують та показують, як надавати першу домедичну допомогу. Не переживайте.
Тихо, не плачте, ви не дивіться сюди. Окрім першої долікарської допомоги, необхідно телефонувати до лікарні, представитись, назвати місце подій та кількість потерпілих. В нашому випадку четверо постраждалих, двоє з яких з травмою голови та сплутаною свідомістю. Водій двоколісного з травмою ноги, непритомний. Накритий термопокривалом, та як ми знаходимося під палящим сонцем, щоб зберегти йому нормальну температуру тіла. Накладений холодний компрес на голову, тому що є травма голови. Перев'язана рана відкритого перелому нижньої кінцівки і накладена м'яка шина для того, щоб мінімізувати польові відчуття даному потерпілому. Це сьогодні тільки симуляції. Останнім часом аварій в Україні та й на Закарпатті, зокрема, не бракує, тож і тему до дня першої допомоги довго шукати не довелося. На жаль, по статистичних даних, як бачимо, дуже багато трапляються нещасних випадків саме під час дорожньо-транспортного руху на цьому. І для того, щоб найголовніше для нас, щоб привернути увагу, що кожна людина, яка себе поважає, повинна вміти правильно, грамотно надати першу невідкладну допомогу. Під час флешмобу кожен з присутніх зміг самотужки навчитися проводити серцево-легеневу реанімацію. Робили 30 разів на грудну клітку, вдох-видох, вдох-видох, і знову 30 разів нажимали на грудну клітку. Треба знати ритм, тому що не можна ні зупинятися і ні пришвидшувати. От сьогодні перший раз я спробувала робити першу допомогу, і мені, якщо чесно, дуже сподобалося. І тепер я дійсно себе буду відчувати якоюсь потрібною для людей. Така ситуація може статися будь-з ким, тобто аварія, і навіть якийсь просто хвора людина, це може завжди допомогти. Тобто це лишнім ніколи не буде. Тренери наголошують, надавати першу долікарську допомогу може тільки той, хто впевнений в своїх силах, тож такі виступи відбулись у всіх регіонах України. Як знайти гроші на маркування туристичних маршрутів, облаштування рекреаційних зон та популяризацію власного населеного пункту? Можна взяти участь у конкурсі і виграти кошти на реалізацію задуму, як це зробила Тур'єрематівська сільська рада. Більше про це знає Яна Шершун. Тур'єрематівська сільська рада взяла участь та перемогла у першому конкурсі ініціатив місцевих карпатських громад. Наразі там реалізовують проєкт, в ході якого у населеному пункті буде затверджена перша туристична програма. Промаркований маршрут до унікальних насаджень Дугласі, в сільській бібліотеці з'явиться проєктор, а також буде облаштована рекреаційна зона для жителів та відвідувачів населеного пункту. Проєкт «Євроген Карпати Україна», який ми виграли недавно, фактично почався із ініціативи самих школярів. Вони виграли три міні-проєкти у рамках програми «Майстерня шкільних ініціатив». Це перший був міні-проєкт по створенню скверика, другий – по підвищенню ролі сільської бібліотеки. Ну і третій, говорить Тиша, це упорядкування нашого єврейського кладовища. Зацікавившись учнівськими проектами, сільський голова вирішив, що їх треба трохи розширити і спробувати сили в інших конкурсах. Проконсультувавшись спеціалістами і подумавши про переваги та родзинки населеного пункту, було вирішено розробити туристичний маршрут до унікальних насаджень Дугласії, яка росте в урочищі Ростока на території Тур'єремети. Ялина Доугласа або псевдоцуга, по-латинськи таксіфолія. Це унікальні екземпляри, які висаджені на горі Канапей, на самій вершині. Розказати про них не можна, їх треба показати. Це надзвичайно високі дерева з пірамідальними стовбурами, з високою кроною. У 2002 році було зафіксовано висота одного з екземплярів 74 метри. Це перший екземпляр, а другий 56 метрів. Це було десь в околицях Рахова. Колись на території Тур'єремети діяла вузькоколійка. Наразі рейки демонтовані, але на її місці легко прокласти велосипедний маршрут, що й планують зробити найближчим часом у селі. Необхідність і перспективу у такого проєкту є, адже за кілька кілометрів – Лумшори. Також популярний туристичний об'єкт, і їздити звідти було б дуже зручно. Однак спочатку планують населений пункт зв'язати з районним центром – Перечином. Зацікавити відвідувачів у Тур'єреметах є чим, каже сільський голова.
Село наше багато на історію, тут є багато цікавих історичних місць, які можна запропонувати туристу. Це і барельєф нашої Фекети, який стоїть на церкві. Там є і надгробні пам'ятники, які ще з часів нашої Гамри, тобто залізоливарного заводу, який тут знаходився, і де був відвелитий Герак, який стоїть у музеї в Ужгороді. У нас є, залишилися місця ГЕС, гідроелектростанція, яка колись була. Цікаво, що у реалізації проєкту задіяна і місцева бібліотека. На її базі невдовзі планують надавати туринформпослуги, тобто відвідувачі населеного пункту зможуть прийти і отримати всю необхідну інформацію про тур і Еремети. І не лише. Проте найцікавіше, що це ініціатива місцевих школярів. В рамках мистецьких ініціатив я реалізовую проєкт «Бібліотека», як простір для ідей та творчості. Ми хочемо так зробити такий ніби простір, де наші односельчани зможуть провести свій вільний час. Там можна буде подивитися таку інформацію також і в інтернеті, і буде як ніби презентація про наше село, про Федора Фекету, про наші визначні місця. Обійдеться це недешево, проте частину необхідних на реалізацію проєкту грошей громада виграла. Сума даного проєкту складає 138 тисяч гривень. Основна частка – це понад 70 тисяч гривень – буде профінансовано за рахунок обласного бюджету Закарпатської області. Інша частина коштів – це кошти місцевої громади, тобто Туріремітівської сільської ради. Конкурс був оголошений як пілотний вперше в Закарпатській області, і він буде мати продовження і свою історію. В рамках проєктів секторальної бюджетної підтримки буде оголошений ще один конкурс на загальну суму 2,5 мільйони для місцевих громад на такі маленькі проекти. Реалізувати проект сільська рада має до кінця жовтня 2018 року. Проте зупинятися на досягнутому не збираються. І планують активно розвивати свій населений пункт і популяризувати серед туристів. Грибний не сезон. Так коротко можна описати ситуацію з осінніми дарами природи на Сволявщині. Так званих грибних дощів поки не було, тому очікувати врожаю грибів поки не варто. Минулого року, згадують лісівники, у цю пору білих та червоноголових уже було багато. Чи варто розраховувати місцевим жителям та гостям краю на тихе полювання цієї осені, дивіться у сюжеті. Це урочище Красний, квартал 19 Полянського лісництва, яке відноситься до Свалявського лісгоспу. Лісівники кажуть, тут грибні місця. Проте цьогорічної осені не грибний сезон. Якраз ми знаходимося в такому місці, де якраз грибні місця. От цього року в нас якраз не повезло з таким періодом, а от прошлий рік був дуже грибний сезон. Тепер дуже сухо, як кажуть, а вони в нас гриб любить якраз можливу погоду. Тут у горі у нас є полянка, липки, там дуже багато цих красних грибів. Білі букові, або як їх називають у народі, бурові. Червоні, а за місцевим колоритом – топольові, пізніше – опеньки. Такі гриби в основному ростуть у свалявських букових лісах. Так, у маї у нас стартує сезон, то літні у нас гриби. А у цей період восени, осінні, у нас майже чисті стараються, бо літом у нас гриби такі не чистувають. Користуючись нагодою, поцікавилися у фахівців, як правильно збирати гриби – зривати чи зрізати. Тут спорне питання, як кажуть. Одні кажуть, що зрізати, щоб залишати грибницю, а другі кажуть, так, щоб зривати, ну, акуратно. Ми, як правило, зрізаємо, бо з ножиком ходимо постійно, як кажуть. Це наша робота, знаходиться в лісі, і збирати гриби. То кажуть, і додатково, як кажуть, прибуток, як кажуть, того ж лісника, майстра лісу. Місцеві жителі гриби збирають, аби поласувати вареними чи смаженими, а на зиму маринують та сушать. Варто сподіватися, що на Свалявщині найближчим часом задощить. Гриби заріснюють у лісі, а люди таки вийдуть цієї осені на тихе полювання. Свято, присвячене дітям та праці лісівників, наступної неділі, 16 вересня, влаштують у місті Берегово. Його проведуть у рамках всеукраїнських заходів до Дня працівників лісового господарства. Гостей свята чекають конкурси, майстер-класи та ігри. Маленькі учасники заходу навчаться висаджувати дерева, виготовляти та розмальовувати шпаківні і годівнички. На дорослих чекає виставка художників Закарпаття, творча програма на головній сцені, марш барабанщиць, мажореток і працівників лісової охорони. Виконують також гімн лісівників від театру «Шарж» українською та угорською мовами під танцювальний супровід колективу «Корпорація друзів». Гостям, які прийдуть у зеленому одязі, обіцяють подарунки.
Міжнародний проєкт «Виставка мистецьких робіт та фотографій «Імпресія дотику», присвячена народному артисту України та Вірменії Сергію Параджанову, відбудеться в Ужгороді. Її відкриють наступної п'ятниці, 14 вересня о 12-й годині. Виставка буде проходити в історико-культурному комплексі «Совине гніздо» до 30 вересня, інформує прес-служба міської ради Ужгорода. Наступними вихідними в Ужгороді почнуть відзначати День міста. Більшість святкових заходів пройдуть із 14 до 16 вересня. Зокрема, у п'ятницю влаштують День відкритих дверей в обласному художньому музеї та в Закарпатському музеї народної архітектури і побуту. Кілька концертів на площі Театральній, поетичний турнір «Ужгородський Парнас» і нічний забіг. У будівлі ректорату Ужну триватимуть публічні кінопокази «Дні нового кіно». У центрі міста діятиме «Солодка вулиця» для дітей, а на набережній Незалежності працюватиме «Річкове таксі». Урочисте міське віче відбудеться у суботу, 15 вересня, в обласній філармонії, а головний святковий концерт розпочнеться у неділю о 17-й годині на площі Поштовій. Уже завтра у підсумковій програмі «7 днів» розповідатимемо про таке. Смертельна інфекція, спалах менінгококу, мера під суд, справа Совиного гнізда, причетність Андрієва та його аргументи. Під питанням – закриття вантажних залізничних станцій. Такими були основні новини 8 вересня. Цим завершуємо. На все добре.